Папір може перетворитися на лозу. Саме такою технікою володіє Ірина Захарченко, майстриня з папероплетіння. Ми сьогодні з нею познайомимося. І дуже дякуємо, що ви принесли з собою і вироби. Ми покажемо їх і покажемо ті світлини, які теж у вас є сьогодні. Добрий день, пані Ірино. Отож, ніколи не скажеш, що це зроблено з паперу. Як ви це робите? Як ви взагалі дійшли до такої майстерності? Адже справді кожна гілочка, вона так лежить рівненько, одна до одної прикріпляється, і це виходить ось саме таким чином. Як ви це створюєте? Розкажіть, будь ласка. Я почала у 2011 році, в травні, я скрутила свою першу трубочку з паперу, з газетного. Тоді мені не сподобалося, подумала, що це якесь, ну, таке. А вже у грудні 2011 року в мене вже була, я приймала участь у виставці, і в мене розкупили багато робіт, і появилося замовлення. Я подумала, чому б ні? І за весь цей час, з 2011 року, саме мистецтво папероплетіння, воно дуже трансформувалося. Спочатку починали з газети, тепер ми плетемо всі з чистого паперу. І в нас трошки інша техніка, ніж та, що була спочатку. Ми оброблюємо папір вже не ПВА, як раніше, а тепер у нас йдуть акрилові просочки, лаки і кольори, і все інше таке. І це тепер дає можливість триматися виробам довше? Так, так. Угу. У мене є виріб, якому 10 років, він досі стоїть, і їх навіть можна мити. Угу. Кажуть, що взагалі такі вироби можуть стояти під дощем, і от я чула навіть, що всю зиму простояли, і коли люди дістали, то побачили, що вони такі ж самі міцні, цупкі, які були на самому початку. Тобто якраз саме така техніка, саме така обробка дає змогу паперові триматися і ставати вологостійким. Ми зараз дивимося на ці чудові ваші роботи, вони так гарно виглядають в різних інтер'єрах, мають таке забарвлення. І приємно, що взагалі це може десь примінитися де завгодно, от, наприклад, для тварин. Так, так. Це мої найулюбленіші вироби. Я коли думала, чим займатися, коли вже поповторювала за багатьма майстрами, я вирішила займатися котокошиками. У мене тоді котик був, і я вирішила для нього сплести. Показала в інтернеті, людям сподобалося, пішли замовлення. І в мене вони зазнали багатьох трансформацій. Були не тільки такі кругленькі кошики, були ще різні форми. Моя найбільша моя гордість – це великий гарбуз для кота був. Ой, і він прям гарбузом і виглядав? Гарбузом. У мене, на жаль, фотки нема, бо вона в поганій якості. Ну, дуже цікаво, що я тільки-но виставила в інтернет цей гарбузик, і в мене його одразу ж купили. Угу. Я подумала, якщо людям подобається, треба своє щось частіше видумувати. Пані Ірино, а бачите як, коли у вас лежить душа до справи, до якоїсь, і вам подобається це робити, і ще ви маєте хист, то і бізнес можна створювати, так? Тобто можна робити так, щоб це подобалося не лише вам, а подобалося й іншим людям, і брати участь у виставках. І ось ваші роботи вже тепер зараз мають велику кількість виставок. Ви вже можете похизуватися, показати, як виглядають роботи, як вони можуть бути в різних тонах виконані. І як вони можуть виглядати в інтер'єрах? От зараз ми бачимо такі інтер'єрні роботи, це якраз те, що може бути доповненням і те, що може вирізнятися і додавати такого шарму, так? Тобто це вже авторські ваші роботи. Так. Ось, і тепер у вас є своя особиста техніка і своє авторське виконання. Як ви називаєте її? Чи ще не придумали? Ну, у мене не виконання, в мене бачення. Я щось бачу, я хочу це зробити і роблю. Моє найулюбленіше з моїх технік, що я використовую в плетінні, це колір. Ось отут можна побачити. Тут я експериментувала з золотим обрамленням, з усім. А можна подивитися ближче? Ось це для інтер'єру, це так? Це настінна підвіска. Так. Воно вішається за петельку і висить таке. Монстеру я дуже полюбляю цю рослину, тому вирішила зробити щось таке.
А вона буде виглядати як рослинка, тільки трошки золота, так, на стіні? Так, так. Воно дуже гарно грає в різні пори суток, доби. Оце у вас висить таке вдома? Чи так, так. Оце так може прикрашатись інтер'єр. Ну, ніколи не скажеш, що це папір. Я навіть тримаю його в руках зараз, і мені здається, що це от який завгодно матеріал, але не папір. От він настільки видозмінюється. Так, а так. Яка техніка самого плетіння? Як це скріплюється? Як це взагалі виготовляється? Найбільше, що мені подобається в папероплетінні, це те, що коли нарощуєш трубочки одна до одної, то немає тирчащих кінчиків. Ну, так як з лозою. У лозі, так, вони стирчать, воно негарно, ну, мені не подобається. А тут воно все гладеньке, воно таке... Я кожен раз, коли доплітаю якийсь виріб, я його обіймаю, так багато його так трогаю, тому що дуже подобається текстура, прям дуже подобається, тому я і продовжую займатися. Я ще покажу, це те, з чим ви ходите, це ваш рюкзачок, ось як це виглядає, бачите, що він ніби лаковий, він такий якийсь в порівнянні, якщо, то він схожий чимось на лозу, але разом з тим він нібито м'якший за лозу. Тобто такий, ну, цікаво насправді, як це можна все зробити, і що воно тримається, ще й має функціонал. Тобто не просто як повісити десь так, а просто можна користуватися. Відкривається, розщібається і взагалі, ну, це ж, ось подивіться, і з одного боку, з іншого. Це взагалі така, можна сказати, що навіть українська така робота, так, тому що з лози я не бачила, щоб взагалі хто-небудь робив якісь чи сумочки, чи щось таке подібне. Ну, кошики є, але рюкзаків? Ну, не знаю, я не бачила. Ну, такого ще не було. Це моя розробка особиста. Ваш винахід. Так. Ось так. Є винаходи, якими можна користуватися. Угу. Я дуже вдячна тим майстрам, які створюють своє власне щось, своє особисте. І це тоді, коли немає його більше ніде і ні в кого, ви можете точно сказати, що це ваше. А з приводу патенту там чи чогось іншого не думали патентувати? Бо зараз же автори мають таку думку, що потрібно запатентувати свій виріб, щоб це був ваш винахід. Ну, і, можливо, в майбутньому ви це будете для себе робити. Я про це думала, але це поки що на рівні думок і не більше. Є ще ось такий кошик, я зараз покажу. Теж може бути як підставочка, а така сова гарна. Вам з одного боку видно було, що це ось так виглядає, він, бачите, а з іншого боку він перетворюється на таку вже пташечку, сова з гудзиками. Так само ми плетемо за таким самим принципом, якби ми плели, наприклад, з лози. Так. А як це відбувається? Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви побудували свій процес? Ну, спочатку я беру папір, чистий газетний, нарізаю його на полоси. В залежності від виробу полоси бувають різні. На маленькі вироби 7 см полоса достатньо. А на великі, наприклад, кошик для білизни, то там вже йде по 10 см полоса. Потім я накручую її на спицю, і в мене вже є от одна лозинка. Я на кошик для білизни, наприклад, треба 1000 трубочок накрутити. Потім я їх фарбую, вони сохнуть. Після того, як вони висохли, я їх обробляю просочкою, спеціальним розчином. Після цього ще одна просушка, ще одна обробка, і все, вони висихають. Я їх мочу у воді на декілька секунд. І потім вже кладу в пакет, вони там доходять до м'якості, до потрібної кондиції, щоб можна було плести. І все, і потім вже. А готовий виріб ви вже можете покрити окремо фарбою? Так, готовий виріб, він покривається лаком у декілька шарів, в залежності від його призначення. В деяких виробах 2 шари достатньо, в деяких більше треба. Пані Ірино, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. А я поки що покажу ось такий великий патріотичний кошик з жовто-блакитною основою. Ось так виглядає. Ну, це ж можна сюди класти теж все, що вам захочеться, все, що завгодно, так? Може і для фруктів бути, і десь може використовуватися і в побуті. Але ось бачите, як це все рівненько. А як ви досягли майстерності саме такої технічної, коли у вас вже стали дуже рівненькими оці всі, ну, от, закрутки, ніде ж не видно ні шовчика, нічого. Як ви досягали цього? Це роки тренування.
У мене багато тренувальних кошиків, я їх так називаю. Перед тим, як щось робити на замовлення, я спочатку роблю це для себе і дивлюся, як воно буде себе поводити. А що стосується цієї рівності і гладкості, це усічливість. Це треба сидіти, і якщо щось не виходить, я переплітаю, дуже багато матеріалу йде, якщо якийсь складний виріб. І щоб досягти гарного стану, то приходиться переробляти, якщо не виходить. А який був найскладніший виріб? Що ви такого виготовили вже, що взагалі далось дуже важко вам? Це, мабуть, африканка розміром 105 сантиметрів. Африканку треба було сплести? Так, так. Угу. Вона як підставка для ключів, вона отак стоїть і тримає зверху кошик. Це було складно. Але ви впоралися. Так. Це ж основу ви проробили, написали все, розписали. Скільки треба буде отих розрізати шматочків, як його закрутити? Ні. Скільки пішло на неї? Чи як тут, тут я її спочатку намалювала в повний зріст, щоб побачити, буде воно гарне чи ні, щоб з пропорціями, щоб з усім. А потім я нафарбувала 2000 трубочок, ну, на всякий випадок, що було. Ну, і потім вже зі спокійною душею плила, там, переплітала. Це, ні, це маленькі. Я оце на основі оцих маленьких зробила велику на 100 сантиметрів. Це всього 40 сантиметрів манюні були. А то в мене гігантка була. 100 сантиметрів, так? А скажіть, ось, якщо, коли вже ви бачите, що воно повинно триматися, воно ж не просто стоїть. Це ж як основа, так? І треба ще продумати, на чому вона буде триматися, що буде її робити стійкою, то як тоді ви це робите? Ну, в мене такий один виріб складний був. Я пішла найлегшим шляхом. Взяла основу поширше, зробила, щоб нікуди не падала і все. Ось як, так? Пані Ірино, ну це все, бачите, шляхом, а чи вийде, чи ні. Це, мабуть, талант, бо ви все робите, як вам здається, так? Ви ніде не шукаєте, де там хтось, може, зробив, а ви самі це все намагаєтеся зробити. Я знаю, що у вас родина є, і вона вас підтримує. Вони приїхали сюди до нашої студії також з вами. Чи вони наплітають вам, чи нарізають, можливо? Ні. Що вони, до чого вони причетні? Вони причетні, мама, в тебе все вийде. Вони вас вірять, а ви вже робите самі, так? Так. Ну, у вас один хлопчик, так, синочок? Двоє хлопців. І вони не хочуть займатися цією справою? Ну, старший якось намагався. Ну, в нього не виходить трубочки крутити, а все інше я краще сама зроблю. Ну так, щоб не переробляти, бо там, знаєте, як краще вже самі зробити. Покажіть, будь ласка, ще ось ті такі в серії підноси, чи що це таке, чи це панно? Це називається Tobacco Basket. О, розкажіть, що це таке. В Америці в 1800-х роках плели отакі кошики, от ажурні, для того, щоб сушити та перевозити табак. А в 60-х роках, уже 1960-х, це виробництво припинилося, і ці кошики стали просто класним декором для дому в стилі фармхаус, рустік, от таке. Угу. От, і, ну, вони зазвичай робляться з полос дерев'яних, а я вирішила стилізувати. Піддивилася в одній майстрині, такі гарні мені сподобались, я повторила. Тут з мого тільки колір. Я назвала його «Весіннє українське небо». Тут дуже багато таких і голубий, і чорний, і сірий. Зараз якраз ми бачимо небо таке, воно не постійно блакитне, воно міняється. А оцей кошик, він більше до заходу сонця. Тут ось отакі жовтенькі, як воно сказати? Просвічується. Так, просвічується. То їх як треба? Три ставити чи як? Вони чи вішаються на стіну отак от за ручки, в будь-якій послідовності, кому як подобається. Мені, наприклад, подобається, коли вони у три отак от всі висять вниз. І ота найменшенька теж. Так, так, це набор такий. І тут же ж тільки природні матеріали поєднуються? Чи ви поєднували їх з іншими, з пластиком, наприклад? Ні-ні, тут тільки папір і жут. Ні-ні, тут так, я маю на увазі, от якщо взагалі ми візьмемо ті вироби, які могли би бути, чи пробували ви інші поєднання? Ну, я зараз працюю над таким поєднанням, там більше джинс іде. А що ви зараз робите? Над якою роботою працюєте? Я працюю над сумочкою. Я побачила в японській майстрині
таку цікавеньку поєднання. Нижня частина плетена, а верхня з тканини. Ну, мені там не сподобалося трошки кріплення ручки. Я почала експериментувати і зараз ще в розробці. Я додаю там ручки, обираю таке, експериментую. Ви знаєте, пані Ірино, настільки душа радіє, що у нас є талановиті люди, і що вони намагаються створювати свої авторські роботи, що от ви хочете це робити. Видно, як вам кортить кожного разу зробити якусь нову. І коли ви мені надсилали фотографії, я дивилася і просто дивувалася, що так все це може бути гармонійно поєднано, що просто зі звичайного паперу можна зробити таку красу, яку ніколи потім не відрізниш від плетених речей, які взагалі з лози робилися. І тут хочеться побажати вам натхнення, щоб у вас більше було сил, щоб ви кожного разу хотіли щось зробити новеньке. І, звичайно, щоб радували поціновувачів справжнього мистецтва. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Дякую. З новими роботами. Я впевнена, що ось та сумочка вийде, можливо, ще якісь великі роботи, а ви, якщо захочете, то привезете до нас, і ми тоді теж разом порадіємо вашим успіхам. Ірина Захарченко, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.